На данный момент демонстрируем боевую работу по имитованной повітряній цілі. Рисочка – це цель, а це упреждена точка, яку розчитує ЦВС. Це куди треба стріляти. Коли вона війде в зону пуска, буде команда в зоні. Людина, яка не тренована, яка просто не розуміє, вона може запустити ракету? Ні в коєму случае. Якщо людина не розуміє навіть в принципі побудови даного засобу, як вона може її перевірити? Тут то, що сидить фахівець, який розуміється в інженерній справі, він має бути інженером, радіоелектронщиком, має знати радіаційну станцію. 24 різниці між ворожими літаками і своїми. Відрізнити, наприклад, я бойовий літак і цивільний літак, ми можемо тільки по тому, що бойовий літак буде відповідати в певному діапазоні частот, а цивільний літак не буде. Оце МС-17 воїн, він був збитий. Чи ви тримовані, чи ви знакомі? Я це не можу ніяк коментувати, тому що я не маю ніяких даних. А какое телевидение? Голландское телевидение. Ой, ё-моё. Я тебе хотел показать. Во. Здесь люди вот на поле, и так они высыпались, летели.